OMTV.UA про головне. Пишет обозреватель Washington Post Ли Хокстейдер. Призывает не обращать внимания на радостные разговоры в Вашингтоне и европейских столицах о стратегическом поражении Москвы. Українські морські піхотинці, які перебувають на плацдармі на лівому березі Дніпра, фактично вже бачать Чонгар. Ніяк не можуть успокоїтися. Від українського плацдарму до Криму лише 60 кілометрів. І Кримський півострів залишається напрямком потенційного удару Збройних сил України. Втім, зараз російські війська продовжують безуспішно намагатись вибити підрозділи Збройних сил із цих плацдармів. Але, як повідомляє Генштаб, Збройні сили України продовжують заходи щодо розширення цього плацдарму. Тож, які є перспективи української армії на цьому напрямку? Нагадаємо, що наприкінці грудня Збройні сили збили 3 російські винищувачі Су-34 у Херсонській області. За інформацією британської розвідки, саме це призвело до провалу спроби 18-ї загальновійськової армії захопити плацдарм на Лівобережжі. Зараз розвідники зазначають, що раніше російська тактична авіація відігравала ключову роль на півдні. Однак після втрат русня майже повністю припинила пілотовані операції на півдні. Зараз півострів призначається для того, щоб стати районом відступу та ударним майданчиком для російської армії, коли вона побіжить із Херсонської та Запорізької областей. І там могла б безперешкодно діяти далеко від лінії фронту. Проте зробити це окупантам стає дедалі складніше через атаки Збройних сил України та потенційну появу в недалекому майбутньому нічного кошмару для росіян американських літаків F-16. На даному етапі російській армії, що на східному напрямку, що навіть і на південному, не вдалося навіть зайняти ті території, які вони втратили під час виступів, відступів 22-23 років. Тобто це не контрнаступ, це спроби контрнаступу. Так, з урахуванням тих мас сил людського ресурсу і навіть технічного оснащення, яке було задіяно, ну, по військових правилах і доктринах мало дати в рази кращий результат. Але, як завжди, можливо, і непогане планування у росіян, але питання виконавців, як завжди, дуже і дуже шкутильгає. Ну, і окрім цього, радянська система мислення не дає інтерпретувати на полі бою. Так, створює серйозні загрози, серйозні проблеми, але результат, так би мовити, на лице. Чи він захлинувся? Ну, навряд чи ще вони зупинилися, а отже, якщо вони не зупинилися і не припинили спроби прорвати нашу лінію оборони, то і контрнаступ, і їхній чи наступ не можна називати як таким, що зупинився, тим паче, ну, будемо чесні, і наші війська не перенайшли в наступ, тобто не відкинута ворожі сили на... Але важливо було зараз стримати оці спроби росіян перекинути нашу лінію оборони. Важливо, що попри і анонсований, і той ресурс, який був задіяний, результатів вони не досягнули, бо навіть ті сили скупчення, які вони задіяли під Авдіївкою, ну, і не їх накопичували декілька місяців. Ну, як бачимо, і те, що ви анонсували спочатку нині, ну, власне, дійсно, з поля бою, перенесення поля бою, вони переносять війну або намагаються війну перенести, власне, в наш тил. І знову же ж, якщо ви хочете зайняти якусь територію і її експлуатувати і використовувати, то знищувати абсолютно впень всю інфраструктуру і забезпечення. І, ну, ми розуміємо, що десь, можливо, в когось з російських там генералів є бажання угодити старіючому Путіну і знищувати, власне, все, що пов'язано з асоціацією молоді ще дитинство. Тобто роддоми, садочки, дитячі будинки, це у них стало пріоритетом. Але, ну, прекрасно ж розуміємо, що від спроб наступати вони не відмовляться, на принаймні до початку виборів в Росії. Тут, пане Іване, коли ви кажете про те, що, скоріш за все, хтось намагається догодити, дуже часто у воєнній кампанії, які розпочинає Росія, саме на це схоже, тому що там немає воєнного підґрунтя та гарних умов, але все одно вони йдуть у свій наступ. От зараз Інститут вивчення війни пише свій аналітичний матеріал з тим, що в Росії хочуть створити 15-кілометрову буферну зону в Харківській області, що нібито там знову поновилися заклики до захоплення і наступу
наступу на Харківщину в цілому. Ну і оця буферна зона їм потрібна нібито для того, аби забезпечити безпеку Білгородської області. А що можна сказати про їхні ресурси для того, щоб справді спробувати цю сіру зону собі завоювати? Чи ви бачите, що в них вистачає сил та засобів для цього? В плані Харківщини зараз там ударного, повторюсь, ударного групування російських військ не спостерігається. Накопичення для цього, щоб розпочати якісь активні бойові дії на даному етапі, теж так, там перебувається певний рух військ, ну, але це швидше робота, власне, з роботи логістичних шляхів, їхніх логістичних служб для підсилення того ж самого Лиманно-Куп'янського напрямку, їхнього групування, яке там вже теж більше півроку, або з минулого літа вже намагається прорвати. Щодо буферної зони, ж друга армія світу, яка хоче наступати, захопити Україну на своїй території, робити. Між іншим, це, я вам скажу, мрія Путіна збулася. Тут, знаєте, як називається, будьте обережні своїми бажаннями. Як бачимо, демілітаризація на порубіжі України в Білгородській області в дії. Хай там буде 15-кілометрова буферна зона, хай там яка, але це теж свого роду демілітаризація Росії на цьому напрямку. Бо насправді, якщо вони хочуть будувати таку лінію, це означає як мінімум кордон деревий. А як максимум, це означає, що вони прекрасно розуміють, що якщо ми будемо переходити в контрнаступ, то Білгородщина, з урахуванням того, наскільки швидко звільнялася Харківщина, може бути один, власне, з напрямків для ударних сил, Збройних сил України. Бо прекрасно ж розуміємо, що війна не закінчилася, і кожна з сторін намагається перехопити ініціативу. Звичайно, що це не відбудеться вже і зараз. Взагалі, питання буферних зон у росіян – це таке собі швидше потужне відмивання коштів. Ми пригадуємо з вами в Криму розбудова цих інженерних загороджень по лінії берега. І коли там були шторми, все позмивало. І ми знаємо багато моментів, ті ж самі зуби дракона, які ми там виставляли, мільярди рублів вкладали, а потім там бомжі крали загороджі, ті ж самі метал, дроти. Ну це ж я нічого не придумую, це те, що було в них в публічному просторі, не кажучи про ті кошти, які вони там вкладали, скажімо, на забезпечення, якихось в лапках таємних інженерних забезпечень чи сховищ. Це все величезні гроші, і ми прекрасно розуміємо, що російська корупція – це святая святих, яка бережеться і хуліється на рівні Путіна і його вищого командування, то чому б не скористатися нагодою, скажімо, в Білгородщині? І тим не менш, знаєте, навіть про наявності того рівня корупції, який є в Російській Федерації, міністр оборони країни-агресора Шойгу вчора заявив, що Росія розробляє повний цикл виробництва безпілотників від найменших до важких безпілотників бомбардувального типу і уже потихеньку виходить на серійне виробництво. Якщо подивитися на те, що на початку війни ми їх обганяли по цьому параметру, а зараз все частіше чуємо від військових про те, що навіть у нічних дронах вони нас переважають, а пам'ятаємо ще обіцянку президента про мільйон дронів за 24-й рік, то станом на сьогодні маємо мати переданих 27,5 тисяч таких дронів, якщо президентська обіцянка є правдою. Чи є вірогідність того, що все це вже виробляється і передається, а ми просто про це не знаємо, нам про це не повідомляють? Бо з тих джерел, які ми бачимо на сьогодні, ми бачимо лише волонтерські потуги. Волонтери все ще продовжують збирати на дрони. Ну, почнемо з того, що на заявку Шойгу, ГУР і СБУ відповіли, ми знаємо, що ви можете і що ви робите в рамках крайньої інформації, коли, знаєте, на 1,5 мільярда доларів отримали інформації з кресленнями їхніх, що безпілотників діючих, що перспективних, що розробок. Ну і взагалі детально до шурупа шляхи постачань. І тепер реально нашим військам і не потрібно бійцям там, скажімо, ризикувати, щоб збирати якісь фрагменти збитих безпілотників, бо ми знаємо не просто
повний цикл, а весь закритий цикл від поставок, використання конкретних металів чи тип пластмас до, скажімо, розробок в рамках там радиоэлектронной борьбы. Большие опасения вызывают заявление Белого дома относительно уровня и оперативности информирования Байдена. Среди европейских дипломатов даже начала гулять шутка про США. Эквадор с ядерными ракетами. Еще раз, речь про первую в мире сверхдержаву.